Закарпатець підпалив храм Різдва Пресвятої Богородиці у Львові. Його вже знайшли та затримали. Про це повідомив голова Львівської ОВА Козицький. 14 квітня о 4 ранку було здійснено підпал двох бічних дверей в церкві Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові. Площа загоряння – 4 квадратні метри. На щастя, пожежна служба спрацювала вчасно. Особу палія встановлено, підозрюваного затримано. Йому загрожує позбавлення волі на термін до 10 років.